Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу UA Донбас і слухачі українського радіопульс. Мене звуть Максим Бондарєв. Зі мною працює сурдоперекладачка Наталія Маленка. Це проект «Сьогодні головне». І протягом наступних 52 хвилин ми говоритимемо про таке. На Донеччині 12 тисяч людей живуть з ВІЛ-інфекцією. Прокуратура підозрює єгеря Старобільського лісомисливського господарства у контрабанді. Батьків Краматорська навчали, як заохотити дітей до читання. Нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі. Ви також в будь-який момент можете долучатись до нашої розмови. 050 210 0898 – це номер нашої студії. Телефонуйте, приєднуйтесь до обговорення. Між іншим, якщо ви нас зараз слухаєте на радіохвилях, вмикайте наш сайт, телеканал UA Донбас, там є кнопка «Онлайн». Можете нас також дивитись. Понад 12 тисяч людей у Донецькій області живуть з ВІЛ-інфекцією. У 2020 році від ВІЛ в області померло 170 хворих, від СНІДу – 152 людини. Це на 17% нижче, ніж у 2019 році. Таку статистику на своєму сайті наводить прес-служба Донецької облдержадміністрації. На Луганщині 2159 людей мають ВІЛ-інфекцію. З них хворих на СНІД 564 людини. Станом на 1 жовтня в області в 41 дитини, народженої ВІЛ-позитивною жінкою, підтвердили цей статус. Про це пише Центр громадського здоров'я МОЗ України на своєму сайті. Сьогодні, 1 грудня, Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Про те, як живуть люди зі СНІДом і ВІЛ-інфекцією, давайте подивимось у сюжеті моїх колег. Попробував, тому що був п'ян перший раз. Понравилось, второй, третій, четвертий, пятый, пошло-поехало, говорят, тянику морить, нет, вроде все нормально. А потом я уже понял, что я уже зависим от наркотика. Я нуждаюся в нем. Дмитро – наркозалежний, має ВІЛ-позитивний статус. Наразі перебуває на замісній підтримуючій терапії. Від оточуючих хворобу приховує. Наркоман, ВІЛ-інфіцірований, як ненужний матеріал в цій житті. И это было раз, я имел неосторожность, узнал один человек, с кем работал, он начальству моему это сообщил, и меня уволили сразу. Дмитрові 40 років, 20 з них він вживає наркотики. Конечно, чувствую. Зуби сипятся, и физическая подготовка стала слабоватая. Конечно, может из-за возраста, потому что 40 лет. Раньше я себя чувствовал намного бодрее. От ВИЧ-инфекции пациенты не умирают. Они умирают от оппортунистических инфекций, то есть осложнения ВИЧ-инфекции. Если пациент регулярно принимает антиретровирусную терапию, то вероятность возникновения у него оппортунистических инфекций очень низкая. Повернутись до життя без наркотиків Дмитру допомагають консультанти Всеукраїнського об'єднання «Хвиля». Один з них – Олексій Квитковський. За словами Олексія, упродовж 3 років до нього звернулось понад 250 наркозалежних людей, більшість з яких мали ВІЛ-інфекцію. От 5 до 10 чоловік в місяць приблизно обращаються з проблемами, наприклад, наркозалежності. Мы его сразу обследуем. Обследуем на ВИЧ, обязательно на туберкулез. Если что-то выявляется, человек сразу становится на РТ-терапию. Человек сразу становится на противотуберкульозную терапию, если надо. Ліки від СНІДу на сьогодні не винайшли, каже завідувачка відділення Центру соціально-небезпечних хвороб Луганщини Олена Нужна. Ми тільки підтримуємо і робимо так, щоб вірус був неопределяемий і він не прогресував. Пацієнти з ВІЧ-інфекцією можуть жити 40-50 років. ВІЛ-позитивний Дмитро мріє вилікуватись та народити дитину. І сподіваюся, що буде у мене все нормально. І хотілося б, звісно, щоб жена родила мені сина. Я не знаю. Я просто переживаю, що я соглашусь на цей шаг. Я дуже сильно переживаю. Я не хочу дитину ламати просто життя. Щоб воно було поломано, як у мене. Владислав Уколов, Олександр Голєнко. Новини на Суспільному.
Про інфекцію, яку людству поки що не вдалося побороти, поговоримо з нашим гостем Дмитром Шерембеєм, головою координаційної ради благодійної організації «100% життя». Пане Дмитре, доброго вечора. Добрий вечір. Пане Дмитре, ви знаєте, з чого я хотів почати? Я так, знаєте, таку паузу зробив, бо мене насправді вразив цей сюжет, але я хотів би почати з того, що фундація «Антиснід України» у 2020 році, вона темою Всесвітнього дня боротьби зі СНІДу назвала «СНІД – інша пандемія». І зараз тут можна проводити певні аналогії, бо увага зосереджена на іншій пандемії, зокрема пандемії коронавірусу. Що відбувається з поширенням ВІЛ-інфекції так, от протягом останнього півріччя, так, коли вся увага зосереджена на темі коронавірусу? Коронавірус і взагалі проблема мирового коронавірусу, звісно ж, повлияла на пріоритетність в роботі систем здравоохранення. Это неплохо и нехорошо, потому что этот тест проходит весь мир. Но сама эпидемия коронавируса вскрыла такие более очевидные язвы, которые были хотя бы в нашем культурном таком разрезе общества. Санжары, история, когда забрасывали автобус камнями, говорит о степени нетерпимости людей вообще в принципе, агрессивности, если люди узнают о том, что у кого-то может быть какая-то инфекция. Так вот, вся пандемия коронавируса открыла другие проблемы, которые есть в обществе, которые чаще всего замалчивались, и, казалось бы, у нас, наверное, бы таких проблем нет, хотя они есть. Так вот, эпидемии другие, туберкулеза, вируса иммунодефицита, гепатита, они никуда не исчезли на фоне коронавируса, они усилились, потому что приложение усилий к этим проблемам снизилось в финале. И в Украине к концу года в любом случае станет на учет больше 20 тысяч людей с вирусом иммунодефицита. По оценочным данным, это будет более 40 тысяч людей, инфицированных этим заболеванием. И у истории вируса иммунодефицита есть важная отличительная характеристика. Если вам поставили этот диагноз, его не снимут через 2 недели, его не снимут через 4 недели. С этим заболеванием придется жить всю жизнь. В Украине уже, по оценочным данным, проживает больше 250 тысяч людей. И существует и успех в работе с этой проблемой благодаря международной помощи, благодаря программам профилактики, ухода и поддержки. А больше 120 тысяч людей получают напрямую антиретровирусную терапию. Пане Дмитре, ми зараз от поговоримо, ви просто так цікаво відповіли, бо я хочу цю вашу відповідь розділити на два умовних моменти. Спершу хочу вас питати про те, що от у сюжеті ми побачили головного героя, який хворіє на ВІЛ внаслідок того, що він вживав наркотики 20 років, так? І ми почули від нього історію, що його через його статус звільнили з роботи. В мене перше, що я хочу спитати, що робити ось цією дискримінацією? Любой человек, которого либо дискриминируют на рабочем месте, либо мотивируют его покинуть рабочее место, либо если он сталкивается с любой другой формой неправового отношения к себе, ему надо обратиться в нашу организацию. Мы оказываем юридическую правовую помощь, защищаем людей в суде и готовы сопровождать дело до Европейского суда. У нас в Европейском суде идет уже 3 дела, одно из которых мы выиграли. Также в Украине больше 70 судов, которые мы прошли. И эта система юристов у нас работает по всей территории Украины. Так вот, в правовом смысле мы готовы обеспечить любого ВИЧ-позитивного человека помощью, а также консультативной и социальной помощью, если в этом будет необходимость. Тобто ви говорите про те, що зараз, пане Дмитре, що дискримінації, в принципі, таких людей не має існувати, і це можна, ну і свої права можна захистити у суді. В обязательном порядке надо отстаивать свои права, потому что заболевание не является ни профессиональной характеристикой, ни моральной характеристикой. Это просто хроническая болезнь во всем цивилизованном мире. Ви також говорили про те, що нараховується близько 250 тисяч хворих. За даними, які наводить Центр громадського здоров'я, Донецька область на третьому місці по Україні за кількістю хворих на СНІД, це без врахування інформації з окупованих територій. На ваш погляд, наскільки це прозора і достовірна статистика? Чи, можливо, неврахованими тут залишаються люди, які все ще не звернулись і не дізнали свій статус?
Существует два источника данных. Источник данных – это государственный реестр людей, которые уже поставлен официально диагноз. У них есть электронная карточка, они вполне вероятно получают антиретровирусную терапию. Существует данные, которые аккумулирует семья ООН UNAIDS благодаря широкомасштабному исследованию, оценочному и анализу данных. Они приходят к выводу, что в Украине проживает на данный момент больше 250 тысяч людей с вирусом иммунодефицита. То есть каждый второй не знает о своем диагнозе, им надо сдать тест на ВИЧ, узнать о своем состоянии здоровья и лучше управлять этим заболеванием и не давать заболеванию управлять своим будущим. У любого теста на ВИЧ существует три предсказуемых сценария. Сценарий номер один. У вас нет вируса иммунодефицита, и значит, ваша модель поведения правильная и безопасная. Сценарий номер два. У вас есть вирус иммунодефицита, и таким образом для вас есть антиретровирусная терапия, которую закупило государство, и оно пожизненно вам будет предоставлено. Самый плохой – это третий сценарий, когда человек просто не сдает тест на ВИЧ и по непонятным для него причинам теряет вес, здоровье и, к сожалению, уходит из жизни. Это самый, как это сказать, неумный сценарий в развитии вообще жизни человека. Я думаю, 5 минут времени – это небольшой объем, который человек может потратить на то, чтобы узнать о состоянии своего здоровья. Учитывая тот факт, что любой человек в свой телефон, будь то Android, либо iPhone, может скачать украинское приложение HIV-тест и прямо в телефоне пройти скрининговое обследование себя, и телефон вам подскажет ближе всего, где вы можете сдать тест на ВИЧ. Пане Дмитре, не так вже і багато у нас ефірного часу. Наостанок хотіли вас спитати, чому за роки існування цієї інфекції не вдається перемогти ВІЛ і внаслідку СНІД? Це дуже складне інфекційне захворювання, яке прогресує і мутує, і кількість мутацій цього вірусу опережує научні розробки. Але наша організація слідить за всіми тенденціями в научному світі, по разработке либо вакцины, либо медикаментов, и мы можем с уверенностью сказать, что мы находимся в коридоре 5-10 лет, когда технология выздоровления уже будет доступна в мире. И это дает большую надежду сегодня людям сдавать тест на ВИЧ, чтобы дожить до того момента, когда лекарство станет доступно всем. Дякуємо, пане Дмитре, що приєднались до нашого ефіру. Завершимо його ось такою надією, завершимо розмову наразі з вами. Дмитро Шеремобей, голова Координаційної ради благодійної організації «100% життя», був з нами на зв'язку. З ним говорили про проблематику поширення ВІЛ-інфекції. Нагадаю, що 1 грудня відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом. До нашої наступної теми. На Луганщині єгерю Старобільського лісомисливського господарства загрожує ув'язнення за спробу дати хабара прикордоннику та організацію контрабанди на Росію. Він намагався організувати незаконне перевезення через державний кордон України на територію Росії продуктів бджільництва, яка використовується в медицині та фармацевтиці, повідомляє прокуратура Луганської області на своєму сайті. У травні, що цікаво, ми обговорювали тему незаконної вирубки лісу і причини корупції в середовищі лісників. Тоді Віктор Стороженко, голова Донецького обласного лісомисливського господарства, у нашому прямому ефірі розповів, що причина корупції – це низька заробітна плата. Давайте послухаємо його слова. Проблема у нас одна. Низька, мізерна зарплата у майстра лісу, який охороняє ліс, на десятки мільйонів гривень, а в нього зарплата 3,5 тисячі. Ми сьогодні вирішили дізнатися, скільки ж отримають єгері в Старобільському лісомисливському господарстві. Звернулись телефоном до Ганни Сич, головної лісничої Старобільського лісництва, і вона розповіла, що загалом зарплата єгеря, вона менше мінімальної, їм доплачують, і загалом вони отримують мінімальну заробітну плату. Ми вирішили перепровірити цю інформацію, зайшли на сайт електронних декларацій.
знайшли Старобільське лісомисливське господарство і дізналися, що Сергій Сербін у 2019 році, це єгер цього лісомисливського господарства, він задекларував трохи більше 18 тисяч зарплатні за рік. В свою чергу єгер Сергій Колесник задекларував 44 661 гривню. От ви бачите зараз на екрані його декларацію. Так, якщо поділити їх зарплату на 12 місяців, то виходить, що вони отримували від 2 тисяч гривень до 3,5 тисяч зарплатні, ну, за свою роботу. Цей розрахунок навів нас на думку, який взаємозв'язок існує між низькою зарплатою і корупцією у вигляді контрабанди. Це обговоримо з нашим наступним гостем Ярославом Жліло, заступником директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Ярославе, доброго вечора. Доброго вечора. Пане Ярославе, хотілося б почати з питання, що спонукає людей займатися контрабандою? Толерантність, можливо, до цього явища у оточенні, складні економічні правила ведення бізнесу і заробляння грошей, чи щось інше, що скажете? Ну, взагалі, якщо говорити про контрабанду як економічне явище, то зрозуміло, що вона має сенс суто тоді, коли є попит на контрабандну продукцію. Ну, це ми, перш за все, говоримо про ситуацію, коли відбувається контрабанда в країну. От тоді, відповідно, якщо є попит більш дешевих, хай і не офіційно завезених товарів, тоді відбувається контрабанда. І той випадок, про який ви говорите, так би мовити, фізичне переміщення, це, ну, дуже-дуже такий окремішній випадок контрабанди, тому що насправді реально в Україну контрабандою заводяться товари контейнерами і абсолютно по інших схемах. А якщо говорити про контрабанду із країн, зрозуміло, що тільки в тому разі, якщо є попит там за кордоном, то тут знайдуться ті, хто буде цим займатися. До речі, у нас досить поширена наразі контрабанда цигарок і алкогольних напоїв до Європейського Союзу, тому що там вищі акцизи, і дійсно ці товари можна там значно вигідніше перепродати. І там є відповідні контрагенти із населення, із представників цих країн, які радо скуповують подібні товари. Пане Ярославе, на ваш погляд, чи існує взаємозв'язок між низькою зарплатою, наприклад, єгеря, який працює в лісомисливському господарстві, і наміром займатися контрабандою, займатися корупцією, підкупати прикордонників і все-все-все далі по ланцюжку? Ну, суто формально, звичайно, так, тому що зрозуміло, що якщо у людини низька зарплата, ті цифри, які ви назвали, вони фактично нижчі межі виживання, то вона буде відшуковувати, яким чином заробляти гроші. Але я наголошую, перш за все, заробляти. І якщо говорити про те, чи, скажімо, висока зарплата убереже від порушень законів, то все-таки я думаю, що тут закон має бути первинним. Якщо навіть буде висока заробітна плата, все одно знайдуться люди, які матимуть мотивацію порушувати закон, якщо буде попит на їхню незаконну діяльність. Це те, про що ми говорили раніше. Тому, так, звичайно, ще дуже погане явище, коли люди отримують таку низьку заробітну плату, але це абсолютно не виправдовує того, що вони починають займатися злочинним промислом. Як ви вважаєте, якщо підняти заробітну плату, чи вдасться вирішити цю проблему? Як я вже щойно казав, навряд вдасться. Якщо ви під проблемою маєте на увазі контрабанду, можливо, що вдасться подолати або зменшити кількість таких от дрібних схем, тому що зрозуміло, що, ну, з ким реально міг співпрацювати цей єгер. Очевидно, це ж не в промислових масштабах відбувалося вивезення товарів. Повторюся, що в нас контрабанда відбувається великою мірою і на багато більших масштабах, на жаль. От тому можливо, що конкретні окремішні випадки це вдасться зменшити, але явище в жодному разі це не викорінить. Я не виключаю, що просто ці потоки дрібної контрабанди, вони просто можуть бути переорієнтовані на більш потужні організовані потоки. Тому, повторюся, зарплату однозначно треба підвищувати, люди повинні отримувати гідні доходи, але для того, щоб вони краще жили, а не для того, щоб не було контрабанди. Для цього існують інші, абсолютно інші правові, оперативні, кримінальні методи. Дякуємо, пане Ярославе. Ярослав Жаліло, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на зв'язку. Яким чином впорядкувати ось це питання контрабанди, будемо обговорювати в наших наступних ефірах. А зараз хочу передати слово моїй колезі Олександрі Зос, яка знає, що сьогодні відбувалось на Луганщині і на Донеччині. Олександр, доброго вечора, прошу, тобі слово. Вітаю, Максима, вітаю телеглядачів Суспільного. До кінця 2020 року людям повинні перерахувати компенсацію за зруйноване житло під час обстрілів у Авдіївці. Про це далі, не перемикайте.
Сьогодні бойовики один раз відкривали вогонь зі стрілецької зброї в районі Катеринівки. У відповідь військовослужбовці вогонь не відкривали. Травмованих та загиблих серед українських військових немає, повідомляють у штабі об'єднаних сил. В інших напрямках уздовж лінії розмежування спостерігається тиша. Власники двох зруйнованих будинків під час обстрілів у Авдіївці отримують грошову компенсацію у розмірі 300 тисяч гривень. Гроші повинні перерахувати до кінця 2020 року. Подробиці дивіться далі. Видите, як скільки ми заділили? В цьому году заділили ми з синулею заділили. Зруйнований дах родина Мандо ремонтувала власними силами. Документи до військово-цивільної адміністрації на отримання компенсації не подавали. Ольга каже, не вірить, що гроші виплатять. Перший рік вікно вибили, так я гліною залишила, кирпичі та гліна. А на другий рік вибили над дверима і потолок. Від цього будинку частково залишилися стіни, поблизу купа цегли. Напередодні його обстежила комісія. Власниця оселі попросила не показувати її обличчя. У серпні 2014-го будинок розбило прямим попаданням снаряда. Тоді ж загинув і чоловік, але... Якраз мужу сповнилось день народження і... Власниця має отримати 300 тисяч гривень компенсації за зруйнований будинок. Її кандидатуру схвалила комісія, розповідає заступник голови Авдіївської військово-цивільної адміністрації Євген Довенко. Це вже розглядає власна комісія щодо компенсації, але ми вказуємо стан, який не є. Відповідно, обласною комісією вже вирішено надати компенсацію двом заявникам. Зараз ми вже виготовляємо повний пакет документів, на сьогодні ще два і завтра на підході третій. Тобто вже буде 5 на розгляд комісії. Заявки на отримання компенсації подали 42 жителі Авдіївки. Загалом у місті зруйновано більше, ніж 1500 будинків. Компенсація дається за зруйноване житло. Тобто, якщо це житло не підлягає відновленню, або воно вже не відновлювалося там частково або повністю. Скажімо так, це зруйновані стіни, дах. За власні гроші відбудував зруйнований будинок житель Семенівки Ілля Лазаренко. Поблизу його оселі в 2014-му облаштували свій блокпост бойовики. Тоді чоловік разом з вагітною дружиною звідси поїхали. Місяць жили в Слов'янську. Наворожені люди прийшли, вскрили двері. Ну, якби вже не спали. Я вслышав, що двері вскривають. Я вийшов, вони говорять, покидаємо поміщення. Вони зайняли, повністю почали готувати огнєві точки. Я, коли виходив, це все було видно. Таким свій будинок побачив Ілля, повернувшись за місяць. Після звільнення Слов'янської та Семенівки від окупантів влітку 2014-го. Зруйновані стіни та дах. Завали, каже Ілля, розбирали кілька місяців. Дом закінчувався ось тут. Тобто він раніше був більше? Процентів на 40. На це пішло 4 роки та близько 30 тисяч доларів. Ці гроші ніхто родині не повернув. Судились за компенсацію, проіграли суд. Відповідь від Міністерства оборони України, вони сказали, що тут воєнних дій не вели. Це офіційна їх відповідь. А во-вторых, суд на те, що немає механізму компенсації. Механізм грошової компенсації за зруйновані обстрілами будинки затвердили цьогоріч у вересні. На компенсацію в державному бюджеті передбачено 20 мільйонів гривень. Як розповів Євген Довенко, в адміністрації продовжують приймати документи жителів Авдіївки. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Близько 6 мільйонів гривень субвенції виділили на закупку балонів медичного кисню для лікарень Донеччини, повідомив начальник відділу стратегічного розвитку Департаменту охорони здоров'я Олександр Педенко. Станом на сьогодні на 47 мільйонів заключено контракти на поставку 1127 кисневих концентраторів. 50 та 20 літрів за хвилину, які просуваються на паромі до України. Очікуємо їх після 10 грудня. За цю добу на Донеччині лабораторно підтвердили COVID-19 у 350 людей. В Луганській області 76 людей отримали позитивний результат на коронавірус. В Україні за добу хворобу діагностували більше, ніж у 12 тисяч жителів. 221 людина померла.
З 30 листопада всі вчителі у Сватівському районі ведуть уроки, одягаючи захисні екрани. Їх придбали централізовано за власні гроші. А ось у першій школі райцентру такі прозорі щитки носять більше тижня. Чи звикли до них викладачі і як сприймають школярі новий вигляд вчителів на уроках, з'ясовували наші кореспонденти. Регулюється, тому що тут стрічка дає можливість будь-який розмір. Ну, а все ж таки якийсь дискомфорт є у вас? Ні, дискомфорту немає. Такі захисні екрани 25 вчителів першої школи використовують другий тиждень поспіль. Вартість одного щитка – 50 гривень. Значить, ми купували за власний кошт, придбали ці щитки. Розуміємо, що не завжди може все бути забезпечено державою. Щиток дуже зручний, в ньому прозорий екран, є м'яка частина. Розділові знаки в реченнях з єпрекматниковим зворотом. Вчителька української мови Наталія Білоцерківська теж придбала захисний екран. Розповідає, за нормами щогодини має обробляти його антисептиком. Спочатку не зовсім було зручно, але ми звикаємо і безпека, звичайно ж, найголовніша для нас у цей момент. Тому щиток необхідно носити і думаю, що краще, ніж маска. Я надаю перевагу захисному щитку. Викладаю я історію, мій предмет надзвичайно емоційний, і мені подобається, як діти слідкують на уроках за моїми емоціями. Вони перехвачують емоцію і більше запам'ятовують. На жаль, у масці я не в повній мірі можу передати, наприклад, свої емоції на уроці. У себе в зошиті після визначення зображення, що це обертали круг. А це урок геометрії в 11 класі. Вчителька у захисному екрані. У школярів маски на партах. Для учня 11 класу перший раз побачити вчителя в цій захисній масці було дуже кумедно. Але згодом з кожним уроком ти до цього звикаєш і ставишся більш-менш звичайно. Якщо чесно, я думаю, це дуже правильно, щоб було захищений і вчитель, і діти. На території школи ми одягаємо маски в самому приміщенні, а не одягаємо маски тільки в класі. За словами заступниці директорки першої школи Олени Статко, за час пандемії на COVID-19 вчителі першої школи не хворіли, а серед учнів був один інфікований. Юлія Щербак, новини на Суспільному. Продукти та засоби гігієни передали 4 самотнім пенсіонерам представники Червоного Хреста. Збирали так звані торбинки доброти місцеві та учні тамтешніх шкіл. Подробиці знає Вікторія Левчук. Тирі, коли вечоріє, господар не вмикає. Електропостачання відключили 4 роки тому. Тут проживає пенсіонер Юрій Кузьменко. Чоловік пережив інсульт, пересувається на інвалідному візку. Після смерті дружини залишився один. Сижу, смотрю в окно, різні мислі в голову лізуть, що жити не хочеться. Єдиним дозвіллям, каже чоловік, для нього є книги. Але через відсутність світла читати їх він може лише вдень. Ну і ще до 6 часів я ще читаю, ще видно, а потім все. Купити продукти та ліки, прибрати у квартирі Юрію допомагає патронажна сестра товариства Червоного Хреста, яка приходить до нього через день. Одна велика проблема – це, звісно, освітлення і світ, тому що вже збираємо фонарики, де хто ламається часто, батарейки покупаємо постійно, тому що вони часто садяться. Це сьогодні буде його обід. Картофельне пюре і котлети. Сьогодні волонтери Червоного Хреста привезли Юрію крупи, олію, фрукти, миючі засоби. Він – один із 4 підопічних, для яких зібрали так звані торбинки доброти. Без них би я вже не знаю, що було. Большое їм спасибо. І взагалі, що вони є. Відвідали благодійники і родину Володимира та Али. Чоловік має інвалідність через хворобу м'язів. Алла все життя працювала вчителем. Піклуватися про подружжя нікому. Дуже велике справа робить. Спасибо велике. Тому що соцработник – це прикріплений завжди. Ти знаєш, що от без нього ми сиділи, навіть хліба не було купити. Ми привлекаємо всіх небезрозлічних громадян нашого міста. Це і частні лица,
и школьники, и институты, студенты. Собрали эти торбочки добра для наших, в первую очередь для наших подопечных. Наши подопечные – это люди условно одинокие, которые нуждаются в помощи. Волонтери та працівники Бахмутської організації Товариства Червоного Хреста планують зробити акцію «Торбинка доброти» щорічною та приурочити її до Всеукраїнського дня добрих справ, які відзначають у перший вівторок грудня. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному. Чотири золоті медалі привезли сєвєродонецькі кікбоксери з обласного турніру, що пройшов у Константинівці наприкінці листопада. Одна з призерок – 13-річна Дар'я. Як проходять її тренування та які труднощі виникають на змаганнях, де переважна більшість хлопці – дивіться далі. Це Даша. У свої 13 вона дворазова чемпіонка України з кікбоксингу. На останніх змаганнях посіла перше місце. Ну, дуже прям таке щастя. Постійно я дуже сильно перед боєм переживаю, прям не знаю, я все виколачиваю, а потім уже коли в угол становлюсь, уже все одно там. Лі тебе, а лі ти. Даша займається кікбоксингом півтора року. Тренується вона 5 днів на тиждень по 1,5-3 години. У мене практично все виходить. Мені те, що тренер задає, у мене я отрабатываю, і він мені хвалить і говорить, що я молодець. Вона, скажімо так, з перших занять показала таку хорошу фізичну підготовку і дуже добре усвоювала техніку. Перспективи у неї такі великі, хороші. Ну, єдине, щоб тренувалася. Тренувалася і не забрасувала. А цю дівчинку теж звуть Даша, їй 10. Кікбоксингом займається третій рік. Сюди привели батьки. Ну, мені батьки пропонували, а я хотіла спробувати себе в цьому виді спорту. Щоб вміла за себе там постояти в складних ситуаціях, там, щоб захистити себе. За словами тренера, через юний вік дівчинці на чемпіонатах складно знайти суперниць, а змагатися з хлопцями не можна. Втім, вона вже має 2 золоті медалі. Вона 2010 року, а взагалі в соревнованнях, ну, первенстві України може з 11 років участвувати. Тому їй ще зараз у всеукраїнських турнірах поки не можна участвувати, а в городських я договорюваюсь з тренерами, знаходимо дівчат. Ну, в общем, трудновато з соперницами. В перших соревнованнях получила перше, а во-вторых, второе. Ну, соперниця була одна і та же. Звісно ж, ну, не з легких таких. Это ловкий. Это middle kick. Это high kick. Это front kick. Видите, вот это вот шина. Тренуються вони разом із хлопцями. Мрії у дівчат схожі. Обидві хочуть стати чемпіонками світу з кікбоксингу. Анастасія Куліш, Вадим Брюх. Новини на Суспільному. На цю годину всі новини. Далі ефір продовжить моя колега Діана Суботіна. Діано, вітаю, тобі слово. Дякую, Олександро. Вітаю глядачів Суспільного, а також слухачів українського радіо «Пульс». Далі будемо говорити про те, що третина дитячих іграшок на українському ринку є небезпечними для здоров'я дитини. А понад 50% мають сумнівне походження. Про це на прес-конференції в «Укрінформі» повідомила Наталія Іваненко, виконавча директорка громадської спілки «Українська асоціація індустрії іграшок». З пані Наталі зараз будемо обговорювати, як обрати іграшку дитині, аби не дошкодити її здоров'ю. Пані Наталі, я вітаю вас. Доброго вечора. За вашими словами, 30% дитячих іграшок на українському ринку є небезпечними для здоров'я дитини, а понад 50% мають сумнівне походження. Про які саме іграшки йде мова? Звісно, це так. Це, на жаль, правдива інформація і така ситуація у нас іде по всій території нашої країни. Якщо говорити про порушення, я хотіла вам продемонструвати, що кожен з вас навіть міг піти до магазину і перевірити, що дійсно це так. Можливо, вам пощастить знайти той магазин. Ви не зустрінете таких іграшок. Що ви можете зустріти на полицях? Це ось такі, наприклад, це для питання. Тут немає жодного питання. Про походження товару ми можемо сказати, ніхто не носить відповідальність, відповідно, такі іграшки не рекомендуємо.
Інший варіант, який ми зустрічаємо, це іграшка, схожа на оригінал, але тут немає жодної інформації українською мовою, в даному випадку тут китайські іероглифи. Також, чи це виготовлено в даному випадку в Китаї, як іграшка попала на територію України, як вона має хімічний склад, фіксацію деталей, це під сумнівом також не купуйте дані іграшки. І третій варіант – це то теж дуже схоже на оригінал, але ми чекаємо назву бренду без літери S в даному випадку. І маркування у нас зовсім таке от часткове. Тут навіть є знаки відповідності технічному регламенту, але в даному випадку, коли підробляють такі найвідоміші, в даному випадку ви знайдете в рамках компанії, то фактично ту компанію, яка відповідальність за безпечність даної іграшки. Пані Наталя, чим все ж таки відрізняється оригінальна іграшка від підробки? На які критерії треба звертати увагу, купляючи іграшку для дитини? Чим відрізняється? Це, звичайно, її безпечністю. Якщо ми говоримо про механічні якісь речі, так, то це дитина зможе гратися безпечно чи може травмуватися, якщо стане. А якщо говорити про безпосередньо склад, то ризики також надто великі, тому що іграшки, які заборонені до реалізації, зокрема в Європейському Союзі, там така дієва є система сповіщення споживачів, а такі іграшки будемо у нас, наприклад, чи які можуть бути ризики, хімічний склад. В даному випадку для того, щоб з пластмаси твердої тому додаються втома. А як ті ж самі статті лікарі, палати, вони мають безсимптомні вичувальний ефект, що сироком може призвести до безпліддя. Тому ризики, як головніше питання, як же відрізнити оригінал та безпечної підробки, ви в першу чергу дивіться на маркування. Дивіться, там є повне маркування чи ті ознаки, які я перед назвав. Якщо говорити, що бути на маркуванні, то відповідності технічного регламенту, це такі трилисники на полі. Далі ви шукаєте назву та і артикул іграшки. Далі шукайте виробника, якщо це товар імпортного походження, обов'язково шукайте назву та адресу виробника. Також безпосередньо на самі іграшки виконують попередження інструкції, можливо, закупити якісь мінімальні, це там така складна іграшка, що буде всередині, але що ще повинно бути виготовлення і обов'язкове призначення. Тобто, якщо є цей весь перелік, будь ласка, перевірте і здійснюйте покупку. Дуже багато хто скаже про те, що бувають іграшки дрібним шрифтом, але краще перепрацювати це, щоб він вистачив, ніж просто купувати і ризикувати здоров'ям. Тому, знаєте, під цим що все сказано, іноді знають, що люди скаржаться, що там хочуть зекономити, так? Але акції розпродажу також є в порядних підприємствах. А з іншого, і говорять про те, що ми не хочемо чимось розбиратися, але якщо ми розглядаємо це питання, що на іншій часті ваги є здоров'я, то варто це зробити. Ми всім рекомендуємо. На наших ресурсах статті публікуємо, всю дублюємо декілька разів. Будь ласка, приєднуйтесь, читайте. Ми навіть готові, якщо щось, не дай Бог, стане, то допомогти захистити ваші права як споживачів, тільки бували якісні безпечні. Пані Наталя, от я саме хотіла у вас запитати, чи завжди дорога іграшка краще за дешеву? Питання не стоїть в ціні. Якщо ми говоримо дорога іграшка і дешева, то це дуже часто звучить, ну, відомий бренд. Може бути дешева підробка, а дорожча – так, це оригінал. Питання, знову ж таки, щоб ставити пріоритеті. Є дуже багато товарів українського виробництва, які абсолютно є доступними і там від, наприклад, настільні ігри, 50 там ставки. В принципі, це варто тому, щоб як мінімум підтримати здоров'я дитини, щоб не переживати, тому що буде гратися і мати якісь ризики. А з іншого, підтримуючи такі відповідальні підприємства, ми робимо свій власний внесок до розвиток безпосередньо нашої країни. А фактично, якщо підтримуємо постачання масове таких іграшок, то, звісно, можна зрозуміти, до чого ми йдемо. Тому рекомендації перевірених підприємців і перевірки. Зрозуміла ваша думка, пані Наталю. Дякую за те, що виділили час та приєднались до нашого ефіру. З нами спілкувалася Наталя Іваненко, виконавча директорка громадської спілки Українська асоціація індустрії іграшок. З пані Наталією ми обговорювали, як безпечно купити дитині іграшку.
Сьогодні у Краматорську відбулася презентація тренінгу «Як повернути дітям любов до читання» для батьків ветеранів російсько-української війни. Тренінг проводився за участі Лариси Ніцой, української письменниці-педагогині. Трохи згодом вона приєднається до нашого обговорення теми. Книгу чи телефонні ігри обирають діти, ми зараз питаємо у Ірини Кришталь, мами двох діток. Зараз намагаємось із нею зв'язатись. Нагадаємо, шановні глядачі та слухачі, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон нашої студії 050-919-2373. Зараз будемо обговорювати, чи люблять ваші діти читати. Якщо ні, то як все ж таки ми можемо привчити дитину до читання. І з нами вже на зв'язку Ірина Кришталь, мама двох діток. Пані Ірино, я вітаю вас. Доброго дня. Ви мама двох діток, 3 та 7 років. Чим зазвичай ваші діти займаються у вільний час? Знаєте, по-різному буває, залежить від того, як я з ними проводжу час. Але доволі часто це мобільний телефон, ігри, мультики. Буває, зловживаємо таким. Ірино, наскільки охоче ваші дітки йдуть до читання? Чи приділяєте ви цьому час? Якщо особисто я або чоловік читає діткам, вони полюбляють послухати, можливо, здебільшого картинки подивитись, але самі не дуже охоче читають. Принаймні, старша не дуже полюбляє шкільну програму і те, що примушують себе. Попередньо ви мені казали, що діти люблять грати в ігри там на планшетах, на телефонах. На вашу думку, чому все ж таки діти книзі ставлять альтернативу планшет чи телефон? Напевно, все ж таки грає роль те, що і ми надаємо такий приклад, тому що ми дорослі теж часто проводимо і час з телефоном, і біля екранів телевізорів, комп'ютерів. Тому, в першу чергу, напевно, це особистий приклад. Але ж і також більш цікавіше для дітей, це яскравіше, азартніше, якось так. Наскільки у вашій родині є проблематичним те, що діти проводять час за планшетами? Я б не сказала, що це гостра проблема, тому що таких істерик прям не буває, щоб, якщо забираємо телефон і падає, як знаєте, буває в роликах в інтернеті. Але все ж таки певна залежність від того. Пані Ірино, і наостанок до вас запитання. Все ж таки, як ви, можливо, назвете способи, як ви заохочуєте дітей до читання? Щоб вони самостійно могли там попросити вас, щоб ви прочитали їм книжку, або, наприклад, щоб старша донька сама сіла за прочитання книги? Наразі, нещодавно, я, наприклад, придбала таку книжку, в якій була можливість прописати імена її подружки. Тобто в сюжеті вона сама відігравала головну роль. І це її дійсно зацікавило. Вона цю книжку прочитала за один присіл. Зрозуміла ваша думка. Пані Ірино, зрозуміла ваша думка. Дякую за те, що приєдналась до нашого сьогоднішнього ефіру. З нами спілкувалася Ірина Кришталь, мама двох діток, яка розказала, як в її родині діти вчаться читати книги. Далі продовжимо обговорювати тему, як без шкоди привчити дитину до читання. Тему будемо обговорювати з Ларисою Ніцою, українською письменницею, педагогиною. Нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, телефон нашої студії 050-919-2373. Пані Ларисо, доброго вечора. Добрий вечір. Тренінги, які ви проводите, як повернути дітям любов до читання. Наскільки це розповсюджена взагалі проблема читання книжок серед маленьких читачів? Чи люблять діти читати? Проблема насправді велика, не читання, і це проблема не тільки дитяча, а переважно доросла, до речі. Діти у нас – це той прошарок населення, який читає найбільше. Я маю на увазі школярів. Ті діти, які навчаються, вже навчилися читати, вони читають в школі, вони отримують домашні завдання, а от не читають дорослі. І ми робимо такий хитрий трюк через дітей, підбираємося до дорослих, щоб вони теж читали, бо виявляється, це дуже важливо.
Американський вчитель, який популяризує читання серед американських дітей і дорослих, а це проблема для, як я вже сказала, для всіх країн, не тільки для України, Джим Треліс сказав, що не читаюча нація ухвалює неправильні рішення вдома, на роботі, на ринку, на виборах. І, власне, ця фраза дуже гарно накладається на нашу Україну, на наші реалії, на нашу ситуацію, бо ми собі задаємо за ці 30 років питання, ставимо перед собою, що з нами не так, що ми ніяк не можемо вибратися от з тієї ситуації, яку ми маємо в Україні, і таке враження, що ми тупцюємося на місці. І коли взяти читацькі рейтинги, так от ми дослідили це питання, що однією з причин виявляється, ну причин є кілька, але однією з причин є, виявляється банально, погане читання нашої нації, бо європейські країни проводять часто дослідження, і вони побачили таку закономірність. Якщо порівняти, поставити поруч між собою два соціологічних дослідження, одне – читацький рейтинг, і друге – рейтинг економічних показників різних країн, то вони побачили, що вони майже зеркально відображають одне одного. Ті країни, які погано читають, ті мають і низькі показники економічні, тобто вони мало розвинені. Ті країни, які гарно читають, вони гарно розвинені, у них економіка стабільна і високі показники соціальні. Тому одна з причин, чому я цим займаюся, ну, чесно вам зізнаюся, я хочу жити в процвітаючій країні, я хочу нормальних економічних показників, я хочу нарешті економіки і затишку, і спокою. І тому я сьогодні популяризую читання серед дітей, серед дорослих, і я дуже щаслива, що мій тренінг «Як прищепити», або для тих дітей, які вже старші, як повернути їм любов до читання, я дуже щаслива, що його підтримала організація Об'єднаних Націй, вони мають таку програму з розвитку миру, і цю програму втілюють у нас в країні, і уряд Королівства Нідерландів підтримав цей мій тренінг. Вони для ветеранів і для їхніх родин закупили мої книжки. Пані Лариса, тут зрозуміла ваша думка, у нас от виникає питання. Дивіться, наша попередня гостя, мама двох діток, Ірина Криштель, вона сказала, що її діти більше надають перевагу грі на планшеті або на телефоні, ніж читанню книги. Все ж таки, як можна заохочити дитину до читання книги, аби вона самостійно захотіла взяти книжечку та прочитати, ніж погратися в планшет? Ну, для цього треба прийти до мене на тренінг, тоді я всі правила вам розповім, як заохотити. Але у вашому ефірі я кілька таких правил базових подарую нашим глядачам і вам. Це перше правило, вам треба робити це разом. Не казати дитині «іди читай», а в першу чергу казати дитині «іди, я тобі почитаю». І не дивлячись на те, що дитина вже читає сама, не кажіть їй «ти вже вмієш сам читати, іди вже читай». Не примушуйте дитину пошкодувати, що вона вже підросла і що вона сама навчилася читати і позбавлена тепер такого задоволення, як слухання казок від батьків. Ну, ще одне таке видам вам правило, воно десь смішне і запам'ятовується гарно батькам. Я кажу, ставтеся до читання як до морозива. Коли мене часто батьки питають, а як це, я кажу, згадайте, з якою інтонацією ви говорите про морозиво. А тепер згадайте, з якою інтонацією ви говорите про читання. А тепер переставте місцями. І це буде приблизно так виглядати. Ану, йди сюди. Ти сьогодні їв морозиво? Ти скільки морозива сьогодні їв? Нічого не обманюй. Ти в телефоні сидів, а не морозиво їв. Уявляєте, якби ми так говорили про морозиво, діти б його зненавиділи. А ми ж про книжки так говоримо. Тому не забувайте, перш ніж говорити про читання, подумайте про інтонацію і про морозиво. Пані Ларисо, наостанок до вас запитання. Все ж таки, якщо діти полюбляють гратися в планшет, чи можемо ми, наприклад, в планшет чи в телефон закачати електронну книгу і сісти разом з дитиною її прочитати? Чи може бути така альтернатива? Альтернатива може бути. Планшет чи комп'ютер не треба протиставляти книзі. Треба мудро поєднувати. Треба і читати книжки, і на планшеті хай дитина грається і розвивається. Але ви знаєте, як показують дослідження, діти дуже люблять паперові книжки.
От як не дивно це звучить, чи витіснить колись планшет, електронна книжка, паперову? Думаю, що ні. Вони паралельно співіснуватимуть спокійно одна з одною. Більше того, на планшеті більше люблять читати технарі книжки, уже доросла публіка, а діти люблять паперові. Тому вміло поєднуйте планшет для гри, а паперову книжечку читайте. Але читайте разом, позвіть дитинку, обніміть її, поставте якісь смаколики поруч із собою, чогось смачненьке поїжте, посміхайтеся, поспівчувайте головному герою, посмійтеся разом з ним. Це вас тільки поріднить, зблизить, і ви приємно проведете разом час. Дякуємо вам, пані Ларисо, за ці поради, ціні, які надали нашим глядачам та слухачам. З нами спілкувалася Лариса Ніцой, письменниця, педагогиня. З нею ми обговорювали, як прищепити дитині любов до читання. Для вас сьогодні працювала Діана Суботіна. Сердоприклад сьогоднішнього випуску здійснювала Наталія Маленко. Ми бажаємо вам приємного вечора. Зустрінемось завтра о 19:00.